Їм у поміч щедре південне сонце, родючі чорноземи та морський клімат. Одеські селекціонери з Інституту виноградарства та виноробства імені Таїрова за сотню років вивели понад 100 нових сортів винограду і створили 20 унікальних марок вина. Але купити напої не можна, виробляють їх у наукових цілях, адже для продажу і масового виробництва потрібна ліцензія, грошей на яку в інституту немає. З Одещини Наталя Жуковська. Це наші молоді сіянці. Молоді науковці Марина та Олена працюють над створенням нових сортів винограду. Щотижня вони вимірюють і оглядають саджанці, хоча результат побачать лише через років 15. Для того, щоб створити новий сорт, необхідний определенний період часу. У нас вот это вот, ми ще самі не знаємо, якого він буде цвіту. Який він удлинений, круглий, овальний. Та наукова робота полем і теплицями не обмежується. На основі нових сортів винограду вчені створюють вина. В арсеналі вже мають 20 унікальних марок. У цьому винному погребі інституту зберігають відносно молоду колекцію хмільного напою. Найстаршим екземпляром – до 14 років, найдорожчі – за кількома замками. Адже для науковців вина, яким понад півстоліття – надзвичайна цінність. А це святих у нас колекція. Починає з 44-го року. У погребі завглибшки 7,5 метрів, 1500 пляшок. Горизонтальне положення, температура плюс 12, висока вологість та повна тиша. Ідеальні умови для збереження напою богів, розповідає пані Надія. Кожні 15 років вино перевіряють на смак та аромат, а ще обов'язково замінюють корок. Вино має свій возраст. Сухе вино, там низька спиртозність, йде десь 12-11. Процентов, тому вони живуть недовго, 10-20 років. А сухі можуть, окріплені можуть і 100 років, і 200 років жити, вони довгожителі. Та купити вино тут не можна, бо виробляють його обмеженими партіями суто для науки. Розширити виробництво можна, але для продажу потрібна дуже дорога ліцензія. Стоїмость оптової ліцензії для продажу вина – це 500 тисяч гривень. И здесь уже, то есть произвести еще ты можешь, а продать уже как оптовый производитель ты уже не в силах. Продажі принесли б інституту чималі прибутки. Тоді б вистачало не лише на зарплати, а й на фахові дослідження, сучасну апаратуру, нові відкриття і смачнюче вино, якого тут виробляти можуть до 100 тисяч пляшок на рік. З Одещини Наталія Жуковська, Олексій Барановський, «Факти ICTV».